Щоб сісти за кермо сучасного великогабаритного автобусу, В'ячеслав навчався 2 місяці. Раніше, розповідає, його машина була значно меншою та не мала так багато функцій і можливостей. Але й відповідальності стало більше. Зараз він перевозить в автобусі до 100 пасажирів. У салоні вони гріються під час морозів, а коли спека, насолоджуються прохолодою. А В'ячеслав, в свою чергу, радіє зручності в керуванні та маневреності машини. Якщо двері не закрилися, автобус сам не їде. Поки мені двері не закрили. Закрилися двері, я поїхав. Приїжджаю до остановки, вони на ходу не відкриваються. До повної остановочки двері відкрилися, пасажири вийшли. Тобто безпечність, я вже 2-3 роки на цих автобусах. Сучасних та великогабаритних автобусів у місті з'явилося майже 200. На 8 маршрутах Дніпра вже зараз курсують тільки такі. У 2021-му планують придбати не менше автобусів великої місткості та замінити ними малогабаритні машини на 15 маршрутах. Ми йдемо до того, що до кінця цього року автобуси в малої місткості на маршрутах міста не буде взагалі. Тобто будуть автобуси великі або середні на якихось віддалених маршрутах. Також зараз розробляється стратегія по виділенню окремих смуг громадського транспорту. Вона буде презентована вже найближчі 1,5-2 місяці. Оновлювався та ремонтувався минулого року і міський електротранспорт. І це незважаючи на карантинні обмеження та 2-місячний локдаун навесні, кажуть фахівці. Серед надбань – новий тролейбусний маршрут номер 6, який з'єднав середмістя житловим масивом Придніпровськ. Створення диспетчерського центру, який допомагає моніторити роботу усього міського громадського транспорту. Завдяки кредитам ЄБРР, кажуть, придбали 25 нових тролейбусів. Тепер таких низькопольних машин у Дніпрі понад 90. Придбали і 20 німецьких трамваїв. Вони не нові, але, відзначають фахівці, у гарному стані. Ремонтували минулоріч і старенькі дніпровські трамваї та тролейбуси. Також по производственній програмі було проведено капітальних ремонтів на трамваїв і тролейбусів 52 единицы. Это не меньше, чем в прошлом году. Были капитально отремонтированы 202 трамвайные тележки, що більше, ніж навіть в минулому році. Цього року, запевняють фахівці, плани не менш амбітні. Вже у лютому чекають ще на 4 нових тролейбуси для 6-го маршруту. Продовжать також готувати фахівців для роботи на сучасному транспорті. Ремонтуватимуть колії та контактну мережу. Транспортники розраховують, що депутати і цього року не обділять їхню сферу фінансуванням. І у місті з'являться ще й сучасні трамваї, аби городяни могли їздити містом безпечно та комфортно. Юлія Демченко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».